Що на зборах, які в нас були в серпні місяці 2018 року, наші люди дали згоду на приєднання до Коломацької територіальної громади. Перед цим у нас відбулася сходка зборів, нас хотіли приєднати до села Кошманівки. Люди висловили недовіру і люди пішли проти. На зборах було більшість людей проти і приєднатися до Кошманівки не схотіли. Перед цим, як зібрати збори, щоб у нас відбулися збори, де ми вирішили дане питання, у нас було засідання круглого столу, на якому були присутні всі фермери сільської ради, які висловили також за приєднання до Коломацької громади. Після цього ми провели збори. На зборах прийняли протокол, проголосували люди, потім прийняли сесії, на сесійно прийняли рішення сесії і одноголосно на сесії вирішили піти до Коломацької об'єднаної громади. А справа в тому, в чому вирішили? Справа в тому, що до Коломацької громади нам 20 кілометрів добиратися, а до Машівки нам добиратися 38 кілометрів.